Всеукраїнський фестиваль «Покрова на Хортиці» вже 10-й рік поспіль приймає запоріжців та гостей міста. І хоча погода не радує сонцем, це не стало на заваді традиційним гулянням. Тим паче, коли приїхав з іншого міста, як, наприклад, Валерій, жигдель Полтави. Нас привели традиції, традиції козацтва, традиції України, традиції побуту, саме порогів, саме козацтва. І, безумовно, самої Покрови, оскільки це свято, свято родинне, свято сім'ї, свято добра і благодаті. Гостей з Полтави ми зустріли і в містечку народних майстрів, що на території комплексу «Запорізька Січ». Вже шостий рік участь у фестивалі бере Світлана Бібічкова. Вона пропонує жіночі прикраси, які створює власноруч. Всі вироби в українському стилі, до українського костюма, це українські віночки, в мене вже майже пів України в моїх віночках ходить. Українські, от валяю трошки такі етно, ще смотна, такі еко, гердани в різному стилі. Дуже люблять буси. Ну, не знаю, в минулому році в мене віночки всі розпродали, в цьому році якось так. Народні майстри, як і завжди, пропонують широкий вибір – вишиванки, рушники, картини, ікони з бісеру і, звичайно, важливий атрибут – ляльки-мотанки. От я коли роблю куклу, я отримую колосальне удовольствие, допустим. І коли чоловік бере у мене куклу, він покупає частичку моєї душі. Вони несуть. Поднимают настроение в дом. Да, может быть, там богатство не свалится, но тем не менее, оно, когда думаешь об этой кукле, оно сохраняет и благополучие в доме. Поруч із ляльками жінка пропонує також сувеніри з монетами, які вже вийшли з обігу. Гроші мають притягувати гроші, упевнена Тетяна. У мене вдома зібралися. Я вирішила використовувати цей оберіг як гроші в дом. Тобто я їх вимила, там, видержала. Ну, так от у мене вийшло. Як привернути увагу покупців, тут знають добре. Майстриня Наталія знайшла для себе оригінальне рішення. Свистульки, дощечки, сопілки, скарбнички, ложки, глечики. І все це з унікальним петриківським розписом, про який пані Наталія знає все, адже приїхала з Петриківки, звідки й бере коріння народний декоративний розпис. Справжній петриківський розпис – риби, птиці, коні, народна картинка. А зараз усе, на превеликий жаль, зійшло до птахів і квітів. І тому я в своїх роботах стараюся відобразити її стару Петриківку. Увесь цей час, поки майстри працюють, на сцені святковий концерт. У програмі – виступи запорізьких солістів та вокальних колективів, хореографічні номери, а також театралізовані постанови. Вірте вашому Господові, бо він всесильний. І я, взявши усіх під свій покров, захищу від нападу чужинців. На сцені майбутні артисти, студенти кафедри акторської майстерності Запорізького національного університету. І саме тут вперше виступають на велику аудиторію. Так як сьогодні Покрова, ми хотіли донести до людей, що треба вірити в Бога, що ніколи не треба покидати надію. Що якщо ми будемо надіятися, то все здійсниться рано чи пізно. І що ми повинні бути дуже дружніми, любити один одного, намагатися допомагати усіма силами. Чи не на кожному кроці гостям пропонують різні цікавинки. Фото на згадку із козаком, золотим чи сріблястим – вибір у кожного свій. А хтось може і сам приміряти на себе цей образ і навіть написати листа. Свято Покрова відзначають і на козацькому колі біля музею історії запорозького козацтва. Тут розгорнули чималий фудкорт. Просто небо на очах у гостей фестивалю готують страви національної кухні. І не лише української. Пробував узбецький плов, дуже непогано. Новареники пробував броніку військові, пригощали дуже смачні, навіть рекомендую. Якщо йдеться про вареники, тут важко знайти рівних волонтерам. Надія Мороз разом із однодумцями відправила на фронт військовим не одну тисячу вареників. От і на святі Покрови на Хортиці жінки встигають годувати всіх. Працюють тут 7-ї години ранку. І вже люди підходили о 8-й ранку, питали про наші волонтерські вареники, бо вони їх вже знають, люблять, кажуть, що дуже смачні. У нас також ще є козацький куліш, ми вже виварили 20 літрів кулішу, і він розлетівся дуже швидко, тому що куліш – це такий самий, як ми і на фронті хлопцям
возимо козацькі, і вареники такі самі, нічим не відрізняються. Ті ж самі добрі продукти, та ж сама любов наша. Так хочемо підтримати трохи кримців, їхню національну культуру, українські вареники і кримські чебуреки. Смачно, весело і по-традиційному. Таким свято Покрови залишається для тих, хто щороку в цей день відвідує острів. Та й перше знайомство з фестивалем залишає гарні враження. Дуже давно хотілося попасти, але саме цього року випало попасти на такий гарний день, таке гарне свято, яке поєднує в собі багато різних напрямків. І в нас є така україночка, яку ми також хочемо долучити до цього свята, щоб вона виховувалася саме в національних традиціях. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5.